Важкий візок та сокира. З таким набором прийшла до лісу 80-річна пані Ніна. Каже, дім обігрівати чимось треба, бо на вулиці вже холодно. Тож, коли є сили, збирає сухе гілля. А ні за що купити. Я б це задовольствие купила, так ні за що купити. Такого візка вистачить на кілька днів, якщо погода буде теплою. В мороз – ледве на добу. Та купувати дрова жінка поки не збирається. Говорить, дорого. Як привезуть? Якщо обдурять, скажуть 6, а там 4. До сумки збирає хмиз і пані Валентина. Жінка – переселенка з Первомайська. Непідконтрольну територію покинула ще у 14-му. Рік тому помер чоловік, тож про закупівлю палива тепер навіть не думає. Тепер я одна, отримую 1600. І от приходиться перебуватися отак. Ой, ну я оце дві сумки в мене на один раз топить. Оце от другий раз приїхала і все, я вже не можу, вже замарилася. Пані Ольга топить хату зранку і до самого вечора. Говорить, поки онуки на канікулах, вдома повинно бути тепло. Пенсія в жінки невелика, субсидії немає, тож дрова купує син. В лісхозі виписують. Все время покупаємо. То гарбиль покупаємо, то ті самі вирізку, щоб робити. Виписують, і робиш, йдеш вирізку, потім забираєш. То так, і машини, що возять, от ті. Ну, 1012 машина виходить. Та інколи вдається зекономити, наприклад, назбирати кору дуба. Самі збираємо, возити ніхто. Покупати не за що. От, троє на шиї. І що мені? Мені як-то крутитися треба. Пані Наталія має газовий котел та підтоплює ще й додатково. Ну, треба дві машини. Ну, треба почти 8 кубів на зиму, якщо не 10. Это в том, то есть мы же газом ставим на самое минимальное, чтобы меньше платить, и подтапливаем дровами. Поэтому мы, как вот чуть-чуть теплее дровами, как только холодно, котел включаем, и то так, то выключаем, то включаем. У лісгоспі розповідають, охочих купити дрова більше. Люди їдуть до найближчого лісництва і пишуть заяву. Ці заявки приїжджають у лісгосп. От цього ж дня я їх, погоджую і направляю в бухгалтерію. Все, бухгалтерія дає погодження на виписку лісничому, і всі ці дрова отоварюються. Вартість на сьогоднішній день твердих дров паливних 492 гривні з ПДВ. О, це дуб, акація. Дрова хвойні дешевше стоять. Також можна отримати субсидію на тверде паливо. Якщо у домі прописані одна або дві людини, в розрахунок входять електропостачання та 2 тонни вугілля. Управління соцзахисту призначає субсидію на тверде паливо, тобто на вугілля. Таких заявників у нас приблизно 150 одержувачів. Заява надається, людина може обирати. Зараз монетизована субсидія на даний момент, готівкові кошти отримує. Людина може отримувати як на банківську установу, на картковий рахунок або на поштовий зв'язок. Та грошову допомогу годі чекати, якщо хтось у родині не працює. Чи має депозит у понад 150 тисяч гривень або 2 і більше жител. Надія Торопенко, Наталія Шарай, телеканал «Донбас».